Ви дивитесь новини на каналі UA Волинь, у студії Павло Мельничук. Від кулі ворожого снайпера в зоні проведення операції об'єднаних сил загинув боєць 14-ї бригади Максим Пасичнюк, уродженець села Губин Локачинського району. Про це на своїй сторінці в соцмережі повідомив голова облдержадміністрації Олександр Савченко. Наразі інформації про те, коли привезуть тіло бійця на Волинь, немає. У Луцьку відбувся вечір пам'яті херсонської активістки Катерини Гандзюк. Акція відбулася напередодні біля головного управління Національної поліції у Волинській області. Лучани долучилися до акції, яка пройшла в різних містах України, і вимагали від правоохоронців розслідування нападів на громадських діячів. Із плакатами «Її вбили», «Хто замовив Катю Гандзюк», свічками та лампадками присутні вшанували її пам'ять. Нагадаємо, Катерина Гандзюк померла вчора. 31 липня її облили сірчаною кислотою. Жінка тривалий час перебувала на лікуванні. Напередодні у Луцьку біля Варшавського ринку водій на автомобілі «Шкода» вдарив бус «Opel Vivaro», припаркований на узбіччі, та намагався втекти. При затриманні чоловік чинив опір працівникам патрульної поліції. Як повідомила речниця патрульних Ольга Бузулук, результати аналізу показали, що у крові затриманого було 2,17 проміли алкоголю. Це перевищує норму у 10 разів. Ось ручники. Спортивна інформація. Луцька Волинь у 16-му турі чемпіонату першої ліги України з футболу перемогла кіровоградську «Зірку» з рахунком 3-1. Перший гол забив словенський легіонер Міха Горопевшек до перерви. У другому таймі рахунок подвоїв нападник Ігор Карпенко. Після голу «Зірки» остаточний рахунок зробив Дмитро Козьбан після подачі кутового. Зараз Волинь посідає другу складнику турнірної таблиці із 35 очками. На два більше – у команди «Дніпро-1». Наступну гру лучани проведуть у Харкові 10 листопада із найближчим переслідувачем – це «Металіст» 1925. Баскетболісти Старого Луцька цими вихідними провели два матчі із Львівською політехнікою. У першій грі в суботу лучани поступилися з рахунком 72-89. У неділю перемогли львів'ян 76-74. Це була інформація остання, яку журналісти Суспільного підготували для вашої уваги у ранковому ефірі. Наступний випуск дивіться о 13:30. Чергова добірка свіжої інформації вже готується. Стежте за новинами на сторінці UA Волинь у Фейсбук. Передаю слово Богдані Шевчук і Віті Климовець. Усім гарного робочого тижня.